Всім доброго дня! Сьогодні 17 вересня 2023 року, перший місяць осені. Приїхали полити наш садок. Незважаючи, що осінь, ми його систематично поливаємо. Та помітили сьогодні вже, що наші перші сигнальні горішки наших фундуків вже обсипаються. Ось як приклад вам покажу, тому ми плануємо і пройдемо по всім рядкам та зберемо наш перший сигнальний урожай, який нам дав наш садок. Це в нас сорт фундука каталонський. Ось як ви бачите, ось такі горішки маємо. А ось підтвердження того, що вже обсипаються. От такий у нас крупний гарний горішок. Зараз пройдемося по всім рядкам по садку, зберемо наші перші сигнальні горішки. І потім в кінці вам все покажемо. Ось зібрали ми горішки з нашого фундукового саду. Хочу сказати, що основним сортом в нашому садку є сорт каталонець, запилювач Галешка, Косворт. Маємо також трішки барселонського та трішки сорту королівського. Для нас це бонус в цьому році, що ми отримали сигнальні горішки, оскільки по весні ми бачили, що появляються горішки, але частину значну ми зірвали, щоб у нас краще розвивалася коренова система, в першу чергу. Повторюся ще раз, в минулих відео я казав, що ми висаджували садок нашої восени 2022 року двохрічними саджанцями. На сьогоднішній день станом дерева в нас протягом літа всього гарно розвивалися, ми їх доглядали, сіно поливали, ну і за що маємо такий невеличкий бонус. Зараз хочу вам показати, зважити, скільки важить кожен горіх відповідного сорту. Так, це у нас сорт каталонець. Ось візьмемо горішка. Ось такий круглий, гарний горішок. Вага 4,52. Візьмемо сплюски. Ось так гарно, легко відокремлюється. 5,15. Ще візьмемо сплюски. Ось
6 грам. Шість і дев'ять грам. Ось такі у нас горішки сорту каталонець маємо. Так, а ось у нас сорт Гале. Зважимо, покажемо вам. Ось такі горішки маємо. Шість грам. П'ять шістдесят три. П'ять нуль сім. А це у нас ось сорт королівський, покажу вам. Ось такі гарні, товарні мають вигляд горішки. Шість грам. П'ять грам. П'ять шістдесят сім. І ось останній залишився. П'ять грам. П'ять шістдесят один. Ось такі у нас королівські 4 в порівнянні з каталонцем, наприклад. Ось такі. Це дійсно приємно, що нас сад плодоносить. Ну і ми сподіваємося, що в наступному році ми матимемо вже більший урожай. Перший, можна так би сказати. Сподіваємося, що будуть наші дерева гарно розвиватися. Ми, звичайно, будемо допомагати, доглядати. Ну, всім дякую за увагу і всім гарних урожаїв. До побачення.